обиделась. Та все, не задумуй, пожалуйста. Я знімаю для того, щоб мій побратим, потім, коли я помру, зміг подивитися ці матеріали. Перші 5 допитів. Я нічого їм не кажу, що вони хочуть знати. Я нічого не знаю, що вони хочуть. Я розумів, що їм треба повісити всіх тих десятків тисяч, які загинули в Маріуполі, на українців. Мене під час допиту б'ють, потім питають, що ти скакав на Майдані в 14-му. Я говорю, ніяк ні, гражданин начальник. Я був в 9 класі. Руки намочили, 220 кабелями напряму били током і кажуть, ти що, дурачок, що ти наробив? У кожного там ребра зломані, носи зломані, все переломане, перебиті десятки черепно-мозгових травм. Зі сторони вікна чуєш, як катують в спеціальних кімнатах, відведених для цього. І зі сторони дверей ти чуєш, як катують хлопців просто на нашому поверсі. Стільки здоров'я в мене нема для того, щоб перетерпіти всі ці катування, знущання. Так он же разведчик, ему все равно. Его учили это выдерживать, пытки. Я такой думаю, хто мене цьому вчив? Мене цього ніхто не вчив. Життя мене до цього не готувало. Я не готовий був потрапити в полон, я не хотів потрапляти в полон. Давайте згадуємо, що робили, головою не крутимо, ноги працюють рівнесенько. Поїхали, 2 басейни на свої. Звати мене Дмитро, позивний Расті. Мені 25 років, в Азові я вже 5 років, 5-й рік іде. А в Азові служу в групі розвідки спеціального призначення, був на посаді колонела. Щоб потрапити в цей підрозділ, треба було пройти одним із найкращих КМБ. Я його теж пройшов і попав в розвідку Азову. Всі будуть живі. Ха! О! Але спочатку обличчя воду видихніть трошки, а потім відштовхніться і простихніть. Пробуємо. А потім сказали, що в полон здаємося. І все. Хтось здихнув, зрозумів, що це порятунок. Хтось зрозумів для себе, що це новий етап, який треба буде в житті пережити, пройти. І він не легший, ніж сама війна, яку ми пережили в Маріуполі. Так, я з мамою поспілкувався, сказав, що здаюся в полон. І сказав ще деяким людям, вони відреагували. Як ти здаєшся в полон? Ти знаєш, кому ти здаєшся? Ти росіянам здаєшся в полон. Вони ж не дотримуються ніяких домовленостей. Буде тільки гірше. Я кажу, я розумію, це не я вирішив, це вирішив. Мені дали приказ. Треба здаватися в полон. У мене 4 татухи, не його. Плюс-мінус 10 його. Знайомі ми з 19-го року. 19-го. Він вже тоді бив, був досвід. А зараз ще краще. Майстер. Ой, що з Богом. Фу, вона така здорова, я зажать. Отміняємо? Та нікуди вже все. Вже не можна, є казання. Вас спочатку повезли в Оленівку, так? Всіх, так, повезли в Оленівку. А знали ви, що ви їдете в Оленівку? Так, ми знали. Що Оленівка, ми почали в інтернеті дивитися, де вона знаходиться, що це за колонія. Скільки ви там були? Я був до вересня, 26 вересня 22-го року. Виходить 4 місяці.
І теракт застали теж. Так. Можете про нього розказати? Мене цікавить постійно за теракт. Чи була якась послідовність, сенс в цьому списку, я скажу, я не знаю. Там були і офіцери, були і солдати, і мобілізовані, всі підряд. Забрали людей, перевели їх в інший барак, потім десь в годин, вночі, я не пам'ятаю. Це за один день сталося, так? Да. Потім виходить так, що вночі, я читав книгу, лежав і в Пюрушах. Почув спочатку виходи. Це стандартно було для того місця, тому що бойові дії відносно недалеко були. І вони дуже часто біля колонії стояли і стріляли. І тут почув виход градів, працюють гради. Гради тільки закінчили працювати, одразу вибух. Все. Потім, я не знаю, багато людей вскочило, хто прокинувся, хто не спав. Почали дивитися в сторону колонії. Там виходить, у нас на другому браці ми були, у нас нам не було зручно побачити. Ми нічого не бачили, що там відбувається. Ми розуміли, що це на території колонії було. І виходить так, що ми бачили зарево, почали чути крики людей. Після цього вже був запах людської плоті, м'ясо смажене. И все. Украинские националисты ударили этой ночью по зданию следственного изолятора в Еленовке. 53 человека погибли, 75 получили ранения. Били из американской системы залпового огня «Хаймарс». Обломки ракеты уже найдены на месте трагедии. При этом ВСУшники прекрасно знали, что именно там содержались пленные азовцы, сложившие оружие. Так что сомнений быть не может. Украинские боевики целенаправленно ударили по своим же. Вони казали, що це прильот з нашої сторони. Хлопці, які там знаходились, казали, що це вибух всередині. Хлопці, які повернулися, виходить. Виходить так, що я потім спілкувався в Таганрозі з ФСБшниками, вони мені казали, що ваша контрбатарейка сработала і попала в ваш барак. Тобто вони казали з приводу того, що стояв град, який почав стріляти, і по ньому повинен був прилетіти цей снаряд для того, щоб знищити його. Але, контрбатарейка, приблизно контрбатарея за хвилину не працює. Це нереально. За хвилину, щоб вона спрацювала, знайшла місце вильоту снарядів і щоб прилетів снаряд за трохи більше хвилини, це нереально. На входе уже собранные экспертами осколки снарядов. Кадры изнутри невозможно показывать по этическим соображениям. Повсюду фрагменты тел. Как известно, система «Хаймерс» весьма мощное оружие. При прямом попадании в крышу корпуса у находящихся в здании шансов уцелеть практически не было. В течение дня данные пострадавших постоянно меняются. Последние цифры только погибших. Больше 50 человек. Ще нічого не почав робити, але все було. Так, це буде боляче. Враховуючи те, що в мене ноги перебиті. Газ. Let's go. О, якраз збоку нормально. Нормально? Ну так. Да. Коли по кості йде, взагалі, все одно. А коли там, де шкіра така, розслаблена більш, поняв, такі комки, там трохи відчувається. Один випадок з полону, з допиту. Мене під час допиту б'ють, потім питають, що ти скакав на Майдані в 14-му? Я говорю, ніяк ні, гражданин начальник, я був в 9 класі. Он мені говорить, так ви, всі хохли скакали на Майдані, всі там вас учать націоналізму, проти русских. Я говорю, ніяк ні. Я сам був на Майдані в 14-му, але я, як
Я був реально малим ще, але я просто допомагав. Там, робити коктейлі Молотова, просто барикади. І виходить так, що мене потім викликають через деякий час, і той самий працівник питає, каже мені, ну що ти, не захотів, по-хорошому розказувати все. Я такий думаю, про що? Він мені показує фотографії з контакту мого, який я видав ще в 17-му чи 18-му році. Відновлений мій ВК, точніше скріншоти з контакту. І там фотографії з Майдану, з 16-го року там, на акціях, на Покрову, на марші. І мені от по факту показали, що я був на Майдані. Я пам'ятаю, приїхав хлопець до нас, його забрали на Донецьке СІЗО, потім з Донецького СІЗО відправили назад на декілька днів до нас на барак на Оленівку. І він сказав тоді фразу, я це запам'ятав, «Вони нас дрессируют. Якщо ви попадете в ці учреждения, вони вас не дрессируют». І все. Потім я попав в Таганрог, вони почали дресирувати мене і всіх інших. Там вже ти себе як людина не можеш проявити. Ти там знаходишся, в тебе ніяких прав нема, ти нічого не можеш сказати. Ти можеш тільки до них звернутися. Так точно гражданин начальник, ніяк не гражданин начальник. Якщо ти по-іншому кажеш, то вони тебе за це б'ють. Банально руками, ногами, кийками або шокерами. У нас 26-го була прийомка. Так забували, що я не знаю. За все життя, скільки я в спарингах був, я по голові стільки не отримував. Скільки я боксом займався, скільки просто в спарингах всередині підрозділу, на змаганнях. Я по голові стільки не отримував, у мене таких травм не було, як за 5 хвилин на прийомці в Таганрозі. Я був настільки виснажений, перебитий, в мене постійно в очах темніло. Була людина, я його не пам'ятаю, на жаль, як він виглядає, не знаю, як його позивний. Це боєць Азову був, в нього ікси на кістях були набиті, татуювання. Єдине, що я пам'ятаю, я цьому хлопцю дуже вдячний. Він приводив мене в почуття постійно, тому що я свідомість губив. Це вже, не враховуючи те, що я разів 5 виключився в перші 5 хвилин прийомки, коли мене просто били. Я вже потім сам потрошки від'їжджав. Вони мене в камеру закинули, в якій камера ДІЗО, в якій повинні було знаходитися двомісна камера, в якій знаходилось більше 20 чоловік. І я в цій камері, я зайшов, в мене руки затягнуті стяжками були. В мене шрами від стяжок лишилось. Стяжки проїли, нарізали руку так, що до кістей. І виходить так, що ще й обличчя було затягнуто скотчем. Я попросив, щоб мені зняли скотч з обличчя хлопців, а стяжки вони не змогли б зняти. Зняли з обличчя скотч, я побачив взагалом, що відбувається, скільки людей, в якому місці, де я знаходжусь взагалі. Там просто людьми було забито, людина на людині було. І все. І я розумів, що мені вже погано дуже, і він почав викликати лікаря, щоб привели лікаря, щоб він допоміг. Прийшов лікар, мене вивели з камери, ему говорит спецназовец, посмотри, этот уже что-то, этот тоже отходит, походу. У мене реально в обличчях темніє, я не можу стояти на 2 ногах. Він мені на шатир серветку дає з шатирем. Я нюхаю, я взагалі на шатир не відчуваю. Мене відправили оформляти без черги. Одного із самих перших оформили. Все теж продовжилось. Побиття постійні. Вибрали все, що на обличчі було. Брові, ресниці, волосся, все вибрали. В мене так з іксами було. Я перший ікс набув на правій ікрі, потім розумію, так, взагалі по поглядам моїм 3 ікса треба.
Так, ну і де тепер їх бити? А що 3? 2? 3? Ні, 3. 3 ікса. Ну, не п'ю, не курю, не вживаю наркотики. Ну, багато що там з сексами у вас? Ну, багато хлопців, так, да, було. Але, на жаль, не всі хлопці витримали тієї напруги війни та напруги полону. І злилися з цих поглядів. За те, що ти на Піддубному набив орла, за якого мене потім в полоні, на Таганці нормально кріпили. Думали, що це німецький орел. На дядьку з Російської імперії. Як його там роздивитися треба було. Та роздивилися, вони всі татуювання роздивлялися. А що ти відповів? Що? Що ти відповів? Я кажу, що я міг відповісти? Я кажу, я не знаю, я навіть його не бачив до того моменту. Була? Так. А звичайно, я просто не звертав увагу. Ні, може бачив, але не звертав увагу. Татуювання на татуюванні просто і все. У них просто в основному асоціація йшла татуювань. Не татуювань, а наколок. Тобто в них всі, хто мають татуювання, це для них наколки. Тобто вони зеки або бандюгани якісь. Добре, що не заставили стирати. Деяких заставляли. І що? Як робили, як збирали? А? Кирпичам? Я не знаю, чим. Хлопці здирали, я бачив. Ідеї нації один хлопець здирав. Там просто шрами на татуюванні. Тобто, А, може випалювали чи ні? Ні, не випалювали. Такі шрами, як від порізів, такого плану. Я не знаю, як він її здирав. Об що можна було її так здерти. Але там реально, там видно, що за татуювання було. Фу, на етажі. Ти розказував, що твого Піддубного теж мучили варяти. Ну так, свастику вижигали на ньому. Свастику? Да. У кого? На Піддубну. Вижигали цим шокером. А де в нього було свастику? Вони свастику вижигали шокером. Типу за орла німецького. Добре, що від шокерів не лишається шрами. Что означает? Здорово прожизненные, 4 икса, не пенихлин, поздравляю. Захешник? Так точно вернусь. Я, як тільки заїхав в Таганрог, нас оформлювали, вже працівники ФСБ приїхали і робили свої певні процедури для нашого 3D-моделювання, відбитки пальців збирали. І я, звичайне стандартне питання військовополоненого, коли нас поміняють. Я йому задаю це питання, і він мені каже, смотри, хто буде военнопленным без дела, тех поменяют, когда договорятся. Придет твое время, поменяют. Придет твоя очередь, поменяют. Как договорятся. А те, хто будуть з ділами, будуть сидіти свій срок. Тобто в мене, я потім, чому я не брав на себе з самого початку справу? Я міг би взяти, щоб мене просто не з самого початку взяти справу, щоб мене не чіпали, в надії, щоб не чіпали, вони все одно чіпали б. Але я з самого початку не брав через те, що я розумів, що я повірив його словам, що не поміняють, якщо будуть справи. А потім я вже взяв таким, першу взяв, потім другу взяв, ладно, вже все. Коли бачу такі обличчя, я пам'ятаю тільки Оленів. Може, немає. Що, як справа? Тебе є печиво? Тобі давали? Мені давали. Давали, так? От таке давали? Так. Да? Ну ладно. Я вже хотів поділитися з тобою. Ти сама чи Ставром? Приїжджає прокурор і питає, жалоби, заявлення, б'ють, кормять нормально, м'ясо дають. Нормально, так точно, генеральний начальник, все хорошо. Ми не могли собі дозволити нікому нічого сказати, тому що почнуть ще більше бити. Це просто працівник, який повинен нас охороняти. Це навіть не опер, який повинен займатися катуванням, який повинен вибивати інформацію якусь. Це просто звичайний
звичайна людина, яка повинна ходити кожен день на роботу, потім приходить до своїх дітей, обнімає їх, цілує, а потім приходить до нас і нас б'є. Ну, мене і моїх побратимів, які так само в Таганрозі були, або в інших якихось місцях, Мордовії, там, десь під Москвою, теж в далеких місцях. Ну, були такі кадри. Були такі кадри, що заставляли там, по 1000 присідань робити, спортом займатися, ну, там, 1100. Ну, в тому випадку, коли в тебе обмежене харчування, ти після бойових дій, там, багато хто після поранень, після прийомки у кожного там, ребра зломані, носи зломані, все переломане, перебиті десятки черепно-мозгових травм. Ти знаходишся в постійному стресі, ти слухаєш. Ну, у нас на пості ми з хлопцями сиділи в камері, ти зі сторони вікна чуєш, як катують в спеціальних кімнатах, відведених для цього. І зі сторони дверей ти чуєш, як катують хлопців просто на нашому поверсі. Ну, це неофіційні, приходять там опера всіновські. І неофіційно тебе допитують. Ну, це перед основним допитом. І ти в постійному фізичному виснаженому стані, психологічно, моральному. Сидиш в цій камері, тебе ще заставляють навіть тих 100 разів присісти. Ну, це з суглобом. Ну, я людина, яка займається регулярно спортом. На той момент я до повномасштабного вторгнення важив 90 кілограмів. Сама моя маленька вага була в Таганрозі, приблизно 56-57 кілограмів. Це при рості 190? Ну так, 190. Я був 193 до повномасштабки, а після виходу з полону я 1,88 м зараз. Такий в мене зріст змінився трошки, втоптався. Ну, на коліні взагалі не йшла. Ну, так, да. Ну, так просто чашечка вібрірує, да і все. Слушай, ну, блін, реально, от перебори, як, коротше, як ми робили. Нарди робили доміно. Нарди з хліба. З хліба? Да. Ну там хлопці були. А дошку саму, типу? Що? Ні, а дошку вишкрябували на столі. Ні, просто були такі місця, ну, от, наприклад, Таганрог, ми в Таганрозі такого ніколи не робили. Я тільки зробив один зарік, ну, кубик. Спробував просто з хліба зробити кубик. У мене хлопці підняли скандал в камері, кажуть, ну ти ж розумієш, що нас за це просто заб'ють. Ну, типу, реально в камері з камери, коротше, виведуть і всіх нормально поб'ють. Я такий, я розумію, я просто спробував його зробити, він засох, нормально засох. Я щось ним там погрався один день, потім звив просто в туалет і все. Спочатку спробував його просто розкрошити, вдарив ногою, думав, що нога зламається, він так засох, що... я вдарив ногою по ньому, і він пробив дошку дерев'яну, підлогу. Перші 5 допитів. Я нічого їм не кажу, що вони хочуть знати. Я нічого не знаю, що вони хочуть. Я вже просто потім почав видумувати через те, що я не знаю, куди діватися. Вони мене б'ють, ти не знаєш, що робити. Ти їм розповідаєш правду, яка вона є, їм це не подобається. Починаєш просто придумувати щось рандомне, це нормально. А що їх влаштовувало? З самого початку їх цікавило, українські злочини. Українські злочини в Маріуполі. Я їм почав розповідати за їхні злочини. Вони почали мене за це ще більше бити. І говорять, ти не розумієш, що нам треба. Я питаю, вам правда треба? Вони говорять, да. Я їм говорю, я вам і говорю правду. Це не та правда. Я вас зрозумів. Я розумів, що їм треба повісити всіх тих десятків тисяч, які загинули в Маріуполі, на українців. Я з самого початку, коли не брав на себе нічого, вони мені кажуть, так він же розвідчик, йому все одно. Його вчили це витримувати, питки. Я такий думаю, хто мене цьому вчив? Мене цього ніхто не вчив. Життя мене до цього не готувало. Я не готовий був потрапити в полон, я не хотів потрапляти в полон. Якось, я вже взяв на себе справу. Першу справу взяв. Але думав, що вони відчепляться після цього. Але
вони мені потім на допит викликають, кажуть, так, ну, ты все-таки терпел, ничего, ну, типа, не брал на себя, а тут, оказывается, есть. Ну, значит, можно еще покрутить, и будет еще что-то. Еще что-то вспомнишь. Нам надо, щоб ти вспомнив. Почались потім знову ще регулярні допити, і я взяв на себе потім другу справу. Ну і вийшло так, що в мене по справам вбивство 3 цивільних, ну, яких я не вбивав її. І покушення на одного, ще на одну людину. Ну і ці всі справи, це просто справи, які я на себе сам придумав. Все. Я пам'ятаю, був такий момент, я під час допиту 12-годинного, коли я був лежачий, почув новини з приводу обміну, що буде обмін там, на Новий рік, і що Херсон звільнили. Ну, я прийшов, мене закинуло в камеру, я там кажуть хлопцям, дивіться, смотрите за ним, щоб він не здох. Якщо він здохне, то буде на вашій відповідальності. Ну, я був лежачий, ноги перебиті, свідомість на допиті теж декілька разів втрачав. І я хлопцям кажу, так, зачекайте, хлопці, зараз не чіпайте мене. Двері зачинилися, я кажу, поки я не забув, давайте новини розповім. І розповідаю з приводу Херсону і з приводу обміну, що буде обмін там, на Новий рік, щось планують. Ну і все. Такі моменти допомагали трохи триматися. Доказательства, собранные Следственным комитетом России, признаны судом достаточными для вынесения приговора военнослужащим запрещенного в России националистического полка «Азов» Ивану Бочкареву и Дмитрию Кануперу. Они признаны виновными в жестоком обращении с гражданским населением, применении в вооруженном конфликте запрещенных средств и методов, убийстве и покушении на убийство 2 и более лиц, совершенное организованной группой по мотивам политической и идеологической ненависті. Із доказів, те, що було по нашій справі, там патрони 5,56, гільзи від патронів 5,56 від арок і патрони від ПКМ. Гільзи, все, більше нічого немає, не трупів. Але в судовій справі написано, що там було 2 трупа, сиділо в автомобілі ВАЗ-2109 синього кольору, хоч ми їм казали, що там була зетка намальована, вони це в справу не додавали. Тобто, зетка на машині намальована, це означає, що машина маркирована як автомобіль противника. Тобто, цивільні люди не їздили на таких автомобілях, їздив противник, все. Вони цього в справу не додали, зато в справі є те, що там, прицільними пострілами в грудну клітину, в ногу, в район обличчя, було стільки-то попадань від такого-то озброєння, але фотографії самих тіл нема, самого автомобіля нема, нічого нема. Після того, як нам дали вирок, прокурор підходив, казав, типу, пацани, вас поміняють, ви самі розумієте. Там, хорошо, нехай щастить. Ми такі дякую. І виходить адвокат наш і каже, ви ж розвідчики. Вместо того, щоб залишитися в Маріуполі, могли взяти і вийти з нього. І не робити свою роботу, і не вбивати гражданських. Ми думаємо, такий собі адвокат. Перший раз його побачив, годину-півтори з ним посидів і все. Він відстрілявся за свої 5000 рублів і пішов далі жити своє життя в ДНР. У Анатолия Келюшика впереди четверть века заключения, а Иван Бочкарев и Дмитрий Канупер проведут в тюрьме по 29 лет. Дуже приємно було бачити, коли, як нас зустрічали. Так би мовити, це домашня вже прийомка була, це не таганрозька прийомка або в інших якихось закладах. Це дуже приємна прийомка була. Прийняли, так би мовити, з душою. Дуже багато людей було, дуже багато знайомих, побратимів, яких поміняли до цього. Мій командир був. Але особисто по емоціям, я скажу так, я не те, що вигорів. Перші 1,5 роки я очікував обміну, а потім я вже
можна сказати, період Макіївки, рік. Ну, вже просто сидів, розумів, ну, поміняють колись, ну і все. Тут, да, ну, випала гарна карта, що поміняла. Ну, блін, хтось каже, 2,5 роки. Ну, я розумію, що 2,5 роки – це, ну, для мене це багато. Для тих, хто взагалі не сидів в полоні, не був, це теж багато. Для тих, хто сидів рік в полоні, півроку – це багато. А для тих, хто зараз досі сидить, там, це небагато. Тобто, ну, хлопці вже майже, ну, деякі будуть скоро 3 роки. Тобто, ну, такі цифри теж специфічні. Данечка говорила, папа! Я вас виграла! Я вас Зубів трохи не вистачає, бачиш? Нічого, поставимо. Половина. Це поставимо мені ту рибочку. Все нормально. Та навіть вон, вчора просто гуляв по Дніпру, Дніпровській набережній. І, ну, дивлюсь на річку і розумію, як люди не цінять те, що в них поруч, те, що в них є, ну, завжди. Тобто, а я попав в ту категорію людей, яка, ну, я і мої побратими попали в ту категорію людей, яка, ну, там, це маленький відсоток загалом населення планети, який пройшов такий етап життя. І багато людей переоцінку життя повністю зробило в полоні. Хтось в гарну сторону, хтось в погану. Але, ну, знаходячись зараз тут, даючи інтерв'ю, і взагалом знаходячись в місті, в Києві, ну, розуміючи, що я в Україні, я постійно згадую хлопців, які досі там знаходяться. І, типу, ну, вчора я задумався про те, що люди не цінять ту ж саму волю, яка у них є. Починають цінити тільки після того, як її в них забирають. Люди, ну, багато людей не розуміють, що в них можуть все відібрати. І зараз це роблять, відбирають територію, вбивають 1000 людей в день. Це, ну, люди, які пройшли полон, багато з них, ну, мотивовані йти назад. Тому навіть не через те, що там банальне захист держави, захист своїх близьких, ну, це само собою, це не обговорюється. Тут сам факт тому, що, ну, люди ще більше почали ненавидіти тих росіян. Ну, і дивлячись зараз, що відбувається в інтернеті, як вони виставляють відеоролики з нашими хлопцями, там, де вони, ну, відрізають голови і розстрілюють. Ну, як не йти далі воювати? Ви плануєте вертатися? Так. В будь-якому випадку? Так. Моя знайома пише, познайом мене, будь ласка, з якимось класним азовцем, бажано без жінки та дітей. Я їй кажу, ну, всі класні азовці в полоні. Всі класні азовці в полоні або, на жаль, померли.